Вітаю вас! Це проект «Приціл», який виробляє команда телекритики за технічного сприяння компанії BTV, а також за фінансової підтримки Фонду розвитку ЗМІ посольства США. І сьогодні ми б хотіли поговорити на таку тему, як називається «Українська економіка із провалля до інновацій». І я б хотіла представити гостей нашого ефіру, а це Алла Дубровик, редактор відділу економіки національної газети «День», Віктор Мазерчук, економіст, експерт фонду «Відкритий діалог». Також це Андрій Блянов, керівник проєктів Ліги фінансового розвитку, екс-головний редактор журналу «Експерт», також економіст. Віктор Кривенко, радник міністра фінансів, член дискусійного клубу «Коло», також керівник національних проєктів «Технополіс» та «Індустріальні парки». І останній наш експерт – це Ілля Несходовський, економіст, один із розробників податкової реформи. І зараз ми починаємо наш перший раунд, який називається «Пристрілка». Отож, перше питання. Після Майдану вже пройшло 4,5 місяці. Країна отримала вікно можливостей, і також ми отримали новий уряд і пусту казну з величезними боргами. Як ви оцінюєте дуже коротко дії урядів за перші 5 фактично місяців роботи? Я думаю, що, можливо, пан Андрій розпочне нашу дискусію. Я б назвав це предреформи. Абсолютно зрозуміло, що те, що було 5 місяців тому, не зовсім планувалося, як воно буде в липні місяці. Зрозуміло, що ми весь цей рік будемо жити з погіршенням макропоказників. От, зокрема, останнє погіршення прогнозу ВВП валютним фондом до 6,5. Я буду не здивований, якщо уряд буквально післязавтра це запровадить. І фактично ми спостерігаємо стару історію, що всі реформи, їми рухає якийсь зовнішній фактор. Ну, в даному випадку, в першу чергу, війна та МВФ. Пане Вікторе, ви як представник радника міністрів фінансів, також керівник національних проєктів, як ви можете оцінити 5 перших місяців після такого вікна можливостей, після Майдану, коли було знято режим Януковича і були всі можливості для того, щоб допомогти українській економіці? Всі можливості є тоді, коли є конкретний проєкт, конкретна команда, і ніхто не заважає цей план втілювати. От на сьогодні ми є свідками того, що продовжується масштабна деіндустріалізація, яка триває вже 20 копійками років. Українці виїжджають за кордон, війна на сьогодні тільки сприяє цьому. І якщо ми не хочемо мати в перспективі 5-7 років Україну 25-мільйонну, то нам треба займатися створенням нових робочих місць, створенням найкращих в Європі умов для відкриття тут нових виробництв, заманювання сюди інвесторів. І на це має бути спрямована вся політика уряду. Хотіла поставити також питання відомому журналісту Аллі Дубровик, яка, як редактор відділу економіки, дуже багато присвячує газета «День» питанням економіки. Як ваша газета, особисто ви оцінюєте? Я пригадую, ми готували тоді до дня з днів уряду текст, і мені дуже сподобалась думка одного з експертів, який назвав цей час і взагалі цей уряд Яценюка урядом пожежників. Просто в цьому питанні, яке ви, Анно, ставите, треба розділяти його на дві частини. Завдання уряду тактичні, тобто їм треба було зберегти ситуацію в країні. Вони отримали пусту казну, про що говорив прем'єр. А треба було платити і пенсії, і стипендії, і заробітні плати бюджетникам. З цим вони справились? У нас не було голодних бунтів? Не було. Їм треба було довести країну до президентських виборів. Справився уряд з цим завданням? Ми провели президентські вибори, маємо легітимного президента. Друге завдання – це реформи, це те, про що чекала країна, да? Те, що ви називаєте вікном можливостей. Цього ми поки що, на жаль, не бачимо. Звичайно, є зовнішні обставини, є агресія з боку Російської Федерації, є нестабільна ситуація на Сході, є анексований Крим. Все це причини, та, які, на які списують непроведення реформ. Але я закінчу свою відповідь тим таким висловом, який добре відомий в народі. Це хто хоче, той шукає можливостей, а хто не хоче, той шукає причини. Тому ми чекаємо реформ від уряду. Дуже дякую, Алла. Власне, уряд пожежників, я пригадую на початку, Яценюк ще називав цей уряд камікадзе, які свідомо йдуть, знаючи, які виклики і перед ними, і що в країні знаходиться. Ілля, у мене таке до вас питання. Я знаю, що ви зараз із міністром економіки Шереметою намагаєтеся впровадити податкову реформу. Були заяви Яценюка про те, що економіка вийшла із стану реанімації, і зараз уряд готує план реабілітації.
Чи ви погоджуєтеся з таким ствердженням? І як ваша податкова реформа, співпраця з Мінекономіки? Ну, по-перше, я б оцінив результати роботи уряду, дійсно, можливо, як певні пожежники. Але проблема ще в тому, що вони прийшли до влади, вони не мали план реформ. Вони тільки фактично зараз в процесі розробляють, що вони хочуть змінити, і питають навіть у суспільства, що вони можуть запропонувати для того, щоб покращити ситуацію в країні. Тому це є також проблема. Прийшли без напрацювань, які повинні бути. Але разом з тим, дійсно, економіка отримана дуже в важкому стані. І все ж таки вони її не провалили. Я позитивно оцінюю, чому? Тому що ті пропозиції, які були зроблені нашою групою, пакеті реанімаційного пакета реформ, вони фактично і вклали в основу концепції. І це дуже добре, що саме Міністерство економіки займається реформою податкової сфери. Чому? Тому що задача для них, саме перша, це відродження економіки. Зробити умови, механізми для того, щоб економіка почала функціонувати. У той час, як, наприклад, тільки що повернулося з засідання, на якому було представлено спецрахунки від податкової, то основна задача податкової – будь-яким шляхом наповнити бюджет, незважаючи на це, що це призводить до дуже сильного посилення фіскального тиску на підприємців. Тому оцінюю, що щось робиться, але вважаю цього недостатнім. Пане Андрію, ви дуже багато присвячуєте часу в своїх матеріалах, і останні роки бачили і за попередньої, скажімо, влади, як вони гасили такі пожежі, як попередні уряди пожежники. Як ви оцінюєте цей уряд? Наскільки він справді реформаторський? Ну, я щойно сказав, що, і тут я тільки буду погоджуватися з колегами, що фактично всі уряди, що в нас приходили, причому вони приходили абсолютно різним штибом, вони завжди починали писати якусь програму реформ в перші 100 днів. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому в нас кожен уряд вважає за потрібно робити на програму реформ, і абсолютно зрозуміло, що, скажімо, набагато конструктивніше, набагато свідоміше до цього підійшов, наприклад, уряд Азарова, що ми зараз про нього не згадували. Вони запросили пані Якімову, написали досить чіткі критерії, до речі, виконання цієї програми. Та давайте згадаємо. Там абсолютно класні показники по Doing Business. По частині з них вони рухалися до середини 2012 року, показник виконання програми 70%. Далі все це ввалилося. А я вам хочу сказати, але є більш широка проблема. Ми з 2005 року за рівнем валового продукту на особу, ми постійно стрибаємо приблизно навколо однієї величини. Це 7 тисяч доларів по паритету купівельної спроможності. Тобто Україна фактично не має можливості за останні там вже 10 років отримати якісь нові поштовхи для зміни благополуччя населення. Відповідно, їх треба шукати. І вони, я абсолютно впевнений, знаходяться саме в питаннях інституцій. І саме тут знаходиться корінь всіх реформ. Не в 8 податках. Я хочу додати, що добре, що ми переходимо до дискусії стосовно ВВП, тому що ВВП напряму залежить від структури економіки. Тобто те, що ми говоримо про деіндустріалізацію, я наведу приклад, за останні 4 роки лише по трьом галузям, це машинобудування, полімерна продукція і фармацевтика, ми отримали зростання імпорту в 9 мільярдів доларів. Тобто це означає при тому, що загальне споживання, там був певний пік на 12-й рік під євро, але загальне на кінець 13-го року плюс 9 мільярдів доларів імпорту. Загальне споживання не зросло, означає, що на цю суму вмерли наші виробники. І наші 7400 доларів, вони поступово вимиваються, перемелюються на торгівлю. От на ті галузі економіки, структура яких не дає нам ніяких перспектив до зростання. Тут просто я закінчу з простим прикладом, що є такий дуже цікавий графік, де по одній шкалі йде ВВП на душу населення, а по іншій – середній вік життя. Так ось, жодна країна, яка заробляє 20 тисяч доларів ВВП на душу населення, не живе менше 75 років. Це повністю інша структура економіки. Ну, тут фахівці сидять, вони розуміють, що таке технологічні уклади і як ми можемо з нашими стрибати. Тобто ми завдяки неправильній промисловій індустріальній політиці, а фактично відсутності такої, ми прикрадемо з життя кожної людини 7 років. От, бо ми живемо 68 років, 7400-7600 ми стрибаємо по ПКСу навколо позначки ВВП. І з цієї виходу немає, окрім зміни парадигми мислення і зміни підходу до індустріального розвитку. А ми все намагаємося щось дерегулювати. Це важливо, суперважливо для малого, середнього бізнесу, але він не забезпечить такого зростання. Але чи погоджуєтесь ви з думкою, що насправді прив'язку економічного зростання до тривалості життя і важливості? Я погоджуюся. І, ну, те, що відбувається процес деіндустріалізації, теж погоджуюся. Але є ще дуже важливий процес, який ми
теж спостерігаємо в структурі, в зміні структури нашого ВВП, це зростання доходів від експорту аграрної продукції. Це сфера, яку ми не реформували, ми її не чіпали, так як і інші сфери. Тут Андрій, я можете, точно можете з вами добавити. Не погоджуватися. Доповнити. Давайте, але з останніх 5 років, подивіться наші доларові мільярдери, які з'явилися, на чому вони заробляють зараз. І це компанії, останні, по-моєму, наші сусіди, нашої редакції, компанія Олега Бахматюка, вони збиралися виходити на IPO, на публічний простір. І не знаю, не пам'ятаю, хто сказав з американців, буквально нещодавно була заява, що Україна зараз, це була оцінка американців, не зробила реформи, але входить в п'ятірку найбільших експортерів аграрної продукції за різними сферами продукції. А уявіть, що вона зможе зробити, якщо зробить реформи в цій Алла, сфері. Дуже дякую. В мене є ще одне запитання, яку ми бачимо майбутню економіки, на чому вона буде будуватися, на аграрній, чи на IT, чи на інших технологіях. Вікторе, ви сьогодні брали участь в дуже важливій зустрічі. Зустрічі представників донорів, які, власне, і будуть давати Україні кредити, гранти. І це надзвичайно важливо. Ми знаємо, що буквально тиждень тому була зустріч в Брюсселі, де від української сторони був пан Семерак, був Гройсман, де й були домовленості, як Україні протриматися на міжнародній допомозі грошовій. Що сьогодні говорили на цій зустрічі, як ви далі бачите, як ефективно використовувати ті гроші, які нам дають ці зовнішні запозичення? Тут, перш за все, дійсно сьогодні була зустріч в представництві Європейського Союзу, і ми розказували про наші короткі, про наші напрацювання за останніх там, 1,5-2 місяці групи реанімаційного пакету реформ і нашого фонду. У нас є величезне бажання відкрити для суспільства інформацію, що, а куди, знаєте, як кажуть в Одесі, а де деньги? От всі кажуть, в Україну приходять великі суми грошей. Там МВФ 3 мільярди дав, 750 мільйонів Світовий банк дав, недавно 300 мільйонів Світовий банк дав кредиту на Міністерство соціальної політики і для розвитку певних їх програм, а гроші, де? Всі кажуть, там, за різними оцінками, має в Україну до 2020 року мінімум прийти до 30 мільярдів доларів. Куди вони будуть витрачені? У мене питання, чому суспільство, знаєте, не задає професійних питань до уряду. Якщо ми говоримо про кошти МВФ, тут зрозуміло. А коли ми говоримо про кошти наприклад, треба розділяти грантові кошти, це ті, які дають донорами безкоштовно, але їх повертати не потрібно повертати. Їх дають, наприклад, на фінансування дефіциту бюджету, там по окремих програмах стабілізаційний кредит, або ті кошти, які треба повертати. До чого домовилися? Домовилися, в принципі, до дуже важливого такого питання, як те, що представництво Європейського Союзу готове залучати суспільство до співпраці, готове до того, щоб давати моніторити ті проекти, які воне веде. Ваша група готова буде контролювати ефективне цільове використання коштів за цільовим призначенням? Наша група готова буде діставати інформацію всіма можливими і неможливими шляхами і презентувати її суспільству. Основна задача нашої групи – це не щоб суспільство активізувалося і почало задавати запитання. Щоб в першу чергу професійні журналісти ставили незручні запитання, ну, наприклад, до пані міністра Денисової. На що будуть потрачені ці 300 мільйонів? Тому що в мене, наприклад, сьогодні після цієї зустрічі з представництвом Європейського Союзу була зустріч з громадськими організаціями, які кажуть, що цей проект для України не потрібен, оскільки він з самого початку націлений на те, що в Європі відходять до цих принципів побудови, там, по закриттю, вони хочуть робити реставрації будинків для сирітського типу, а в Європі, наоборот, і в світі відходять. 300 мільйонів, які хоче взяти наше Мінсоцполітики. Взяли. Та, це кредитні кошти, які через певний період треба буде віддавати. Тут питання двояке. Чи потрібно, чи не потрібно. Але в мене бажання відкрити інформацію, щоб суспільство ставило незручні питання до наших можновладців. Я думаю, що тут важливо попереджувати такі факти. Не тільки вже потім, коли гроші дали, вимагати план заходів, куди ці гроші будуть витрачатися. Тому що 300 мільйонів – це надзвичайно важлива сума. Я знаю, що зараз, повернусь до своєї улюбленої теми, хочуть заморозити будівництво нового корпусу «Охмадит», де фактично вже повністю зведено, є фасад. Там не вистачає
70 мільйонів. І тому, коли ми розуміємо важливість об'єкту добудови національної дитячої лікарні за 23 роки, і в той же час 300 мільйонів на незрозуміло яку соціальну політику, тому я думаю, що громадянське суспільство має вимагати звітів, прозорості, тому що потім це втрачені можливості і в соціальній політиці, і від інших проєктів. Наші діти змушені будуть віддавати ці кошти. Це кредитні. Крім цього всього, що ми не матимемо нічого для країни. Я бачила там ще запитання, будь ласка, коротко ваші. Я тільки хочу сказати, що ми взагалі не з того боку на це дивимося. Тобто питання абсолютно правильно, тільки ми повинні говорити не про іноземні кошти. Слухайте, більше ніж 300 мільярдів гривень – це є бюджет України. До кожного міністра, тобто от у мене, наприклад, тижня не приходить, щоб я не задав питання Шлопаку, Шереметі, Яценюку чи комусь іншому. Слухай, де обіцяний електронний уряд такий елемент, як просто поточні витрати, щоб ми могли просто відкрити екселівські чи HTML, чи якісь інші файли, просто подивитися, куди йдуть кошти. Слухайте, якщо це все розкриється, у нас буде 43 мільйони журналістів, якщо вираховувати навіть Крим. Да? Чи можливо там ті, хто не вміє писати, буде трошки менше. Нехай приймуть проєкт закону 2012. Там такі питання постануть, що знайдуться тоді кошти на Охмеддит і так далі. Тобто в цьому є дуже серйозне питання. І це якраз не є популізм. В нашій ситуації це є абсолютно речі, тому що будуть задаватися прості питання. Що, де і коли? Пане Андрію, я дуже дякую. І мені приємно, що в першому раунді ми знайшли відповідь на питання, яке мене мучить вже останні два тижні, де взяти гроші на добудову Охмеддиту, щоб не було заморожені. А зараз ми переходимо до другого раунду, який називається «Перестрілка».